що цирк має бути без диких тварин. І оскільки в нас є сумна новина, пункт 14.7 правил благоустрою був скасований, наші юристи подали касацію, ми над цим працювали цілий тиждень, і сподіваємося все ж таки, що нам повернуть цей пункт, за яким ми боролись більше року, попередні роки ми всі боролися. Тому зараз ми поспілкувалися з директором цього цирку, він повідомив, що в них просто була невелика помилка в анонсі, тому що в анонсі ми прочитали, що в них екзотичні тварини будуть сьогодні, але він проінформував, сказав, що ніяких екзотичних тварин чи диких тварин вони не використовують в цьому цирку. Я думаю, що ви в сюжетах побачите, чоловік сам все гарно сказав, і дійсно він досить сучасно до цього відноситься. Це дуже круто. Можемо поаплодувати цьому цирку, я не знаю, чи комусь це буде зручно, але насправді вони молодці, що вони не підтримують використання диких тварин. Але ми працюємо наперед, для того, щоб було все ж таки знов ця заборона на цирки оновлена, тому що немає гарантії, що після цього цирку не приїде якийсь великий будапештський цир, який використовують. Якщо ви пам'ятаєте, тоді біля Арсену влітку це були слони, леви, зебри. Ну, там, по-моєму, навіть, ну, я не пам'ятаю, кого там тільки не було, лами.